21 червня Київська міська рада проголосувала за узгоджений проект рішення щодо вирішення питання про будівництво ТРЦ на Поштовій площі та створення музею історії. Втім, даний документ значно відрізнявся від того, за який проголосувала Київрада ще в першому читанні і який активно підтримувала громадськість. Оновлений документ з'явився за 3 дні до голосування, і в ньому відсутній пункт щодо припинення інвестиційного договору з компанією «Хенсфорд Україна», а також відсутнє чітке формулювання «створити музей». Йде мова лише про суспільний простір. Таке рішення обурило громадськість, і вони зібралися на пікет біля Поштової площі і оголосили про безстрокову акцію. За день до голосування активісти знесли ворота та сіли біля місця розкопок. Сподівалися, що Київрада відреагує на них і проголосує за попередній проект. Не вийшло. За 68 проти 24 отрималось 0, рішення прийнято. Після цього одна з активісток, Анабела Моріна, оголосила голодування. Ну, цей проект влаштовує владу та інвестора, але він нічого не робить для того, щоб зупинити будівництво там торгівельного центру та створити музей. Цей проект не про музей, він просто підтримує інвестора. Команду археологів, яка зараз працює на розкопках, яка працює на розкопках з 2014 року, яка працює на розкопках Подолу з 1970 року, да, що її намагаються вижити з цієї, ну, з цієї ділянки, тому що вони дуже принципові. На територію Поштової чергують представники 4 громадських організацій. Активісти написали відкриті листи до президента і прем'єра. Ми наполягаємо на тому, що так як це стосується всієї країни, мало того, це стосується вже світової історії, в принципі. Ми вимагаємо створити тут пам'ятник національного значення, щоб мати можливість створити музей національний тут. Вже з вимогою щодо створення музею, щодо сприяння цьому, там, фінансування і контролю над цим, це також ми звертаємося до президента. Музею поки немає, але екскурсії є. Усім бажаючим активісти безкоштовно показують розкопки і розповідають їх історію. Ну, це ж забирає не 10, а не 5 хвилин, тому намагаємось збирати групами і... Це відповідальна історія, самі люди сюди не заходять, вони тільки під нашим супроводом. Екскурсію проводить і археолог Михайло Сагайдак. Життя змінюється, і ми бачимо, як сьогодні діють музеї, якби створені путем переносів і накоплень. Це один тип музеїв. І бачимо, що нові музеї практично рухаються до того, щоб оставаться в тих местах, в тих аутентичних зонах, де вони, собственно, щоб прив'язати нас не тільки к вещи. Литовський історик, професор Вільнюського університету Альфредес, розповів, чому так важливо музеїфікувати знахідки на місці. Ну, найголовніше тепер нинішній замок. У нього можна побачити перший етаж. Которого, ну не первый даже, подвал, который есть стекла и что-то похоже. Они важны потому, что помогают людям понять, что автентика есть важнее всякой чужды. Статус пам'ятки національного значення убезпечить артефакти. Активісти переконані, бетонний розважальний центр поховає унікальну знахідку. Про це говорили під Мінкультом. Ми взагалі зібралися тут заради Поштової. І це просто ганьба, що досі вона не внесена в реєстр як пам'ятка національного значення. Рік тому назад ми подали лист до Київської міської державної адміністрації департаменту культури, в якому зазначається, є проста процедурна річ. Вони мають нам дати нам довідки про проведені роботи, про свідчення і звернення до нас, просте звернення до нас, що факти і артефакти, які є як цілісний комплекс, як те, що було там знайдено, відповідає тому, щоб цьому об'єкту там, чи цьому місці дати на, ну, зробити статус національного значення. Протягом року ні до нас ніякої відповіді немає. Є конкретна дата, коли був написаний це звернення. Ми готові це зробити ще раз. Питання щодо розірвання інвестдоговору має вирішити прокуратура. Провадження щодо самовільного захоплення інвестором земельної ділянки вже відкрили.
Анабела Моріна без їжі вже більше тижня. Відчуває слабкість, почалися проблеми з тиском. Активно постить фото про все, що відбувається на поштовій. Я готова на все. Це буде місце, в якому буде показана справжня історія цього міста. Так? Ми, дивіться, дуже багато не розуміємо, не знаємо, як появився Київ, що він появився з Подолу, хто там жив, чим займалися наші предки. 28 липня Україна буде святкувати 1030-річчя хрещення Київської Русі України. До речі, 28 липня в мене день народження, тому я сподіваюся, що до цього часу буде прийнято справедливе рішення, яке дозволить нам після того відсвяткувати та піти.